Обстріл Дружківки на Донеччині. Одна школа знищена, ще одна пошкоджена. Також руйнувань зазнали палац спорту та палац культури. Попередньо жертв серед цивільних немає. Місцеві повідомляють, що школа, яку знищили росіяни, була нещодавно відремонтована. І цього дня діти мали йти за підручниками, але видачу книг перенесли на середу. Крім цього, вранці під ворожий ракетний обстріл потрапила пожежна частина. Там пошкоджена будівля пожежно-рятувальної служби. Вибито всі шибки, потрощені в'їзні ворота, покрівля та огорожа, а також службова автівка. Щось таке страшне, бах, потім ще раз бах, зараз наводимо порядок. Тут розбомбило, там розбомбило. Коротше, страшне, що робиться. Кожен день все хуже та хуже. Восьмая школа міста Дружківки. Що случилось, видно, що случилось. Школа повністю відремонтована в робочому стані. Готовились на 1 сентября встречать деток. Не судьба.